Королева спорту у всій своїй красі. Нарешті, після тривалих змагань у критих приміщеннях, легкоатлети вийшли на відкриті арени. На стадіоні «Олімпійські резерви» пройшов відкритий чемпіонат Дніпра. На ньому спортсмени боролися за нагороди у стрибках, бігу і метанні. На змагання приїхали понад 200 легкоатлетів до 16 років із Дніпра, Запоріжжя, Кривого Рогу, Синельникового і Павлограда. Легкоатлетична мозаїка зі спортивної арени від нашого В'ячеслава Куліша. Фінал дистанції 400 метрів серед дівчат. Юним легкоатлеткам треба пробігти одне коло по стадіону. Краще за всіх із цим завданням впоралася дніпрянка Анастасія Кудінова. Вона фінішувала першою із результатом рівно 1 хвилина. Переможниця зізнається, було нелегко. Саме тяжеле добіжати останні метри. Тому що ноги зажали, забилися, тяжело. І дихання тяжеле було. Після зимнього перериву не дуже добре біжалось. А це фінальний забіг на 100-метрівці серед юнаків. Королем спринту став 15-річний Олександр Комисаренко з Кривого Рогу. На дистанції 100 метрів він випередив більш дорослих суперників і встановив особистий рекорд – 11,2 секунди. Перший забіг я не дуже пробіжав, так як ми вийшли тільки на вулицю. Дуже тяжело було. Зараз воздух холодний, дуже тяжело біжати. В принципі, я доволений результатом. А ось у сектор для метання диску заходить 16-річний Микита Чалий. Вправний розмах і металевий снаряд стрімко летить у повітря. Суддя оголошує результат – 47 метрів. Це перемога. Чемпіон ділиться. Головне в цьому виді спорту – правильна техніка. В метанні диска найважливіше – це техніка, тому що тільки в техніці можна вивести диск добре. І тут ніяка сила в диску не треба. В іншому секторі для стрибків у довжину розгорнулася боротьба серед дівчат. Третя спроба, і вихованка Дніпровської спортшколи номер 3 Олена Час стрибає на 5 метрів 72 сантиметри. Цього результату дівчині для перемоги вистачило. По відчуттям, так, одразу відчувається, що ти далі прыгаєш. Конкуренція була. Було цікаво посоревнуватися. Длина – це не мій основний вид, тому я не дуже радуюся. Ну, все одно приємно, що це отличний рекорд. Для легкоатлетів Дніпра цей старт перший у літньому сезоні. Перевірити фізичну форму після зимового міжсезоння було важливо і для спортсменів, і для тренерів. Тренери, ентузіасти знаходять час в умовах карантину, соблюдають норми карантину, от тренуватися і в парках, і на пляжах, і це везде. Ну, і, по крайній мірі, результати лідерів радують. Вже за 10 днів для спортсменів Дніпропетровщини розпочнеться серія відповідальних стартів. 11 травня в Івано-Франківську стартує всеукраїнська гімназіада серед школярів. А 15 травня пройде молодіжний легкоатлетичний чемпіонат України у Луцьку. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».